Привіт усім! В ефірі телеканалу НТБ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська. І сьогодні я запрошую вас на особливий концерт у філармонії «Вшанували Небесну Сотню». На Майдані сьогодні тихо, плаче свічка, звучать молитви. Вже прогнали страшне лихо, і не чути вже грому битви. Але скільки ж прекрасних хлопців не повернуться вже додому. Повертаються в домовинах, бо в країну вони любили, вільно і чесно хотіли жити. В серці смуток і туга сьогодні, ллються сльози по всій країні. Хтось сказав, це ж Небесна Сотня йде на небо за Україну. Від 30 листопада, коли стався на Майдані розгін наших студентів, наш колектив, наша установа не стояла осторонь. Наш колектив – це є мистецький колектив, і наша зброя – це пісня. Допоки можна було співати ще на Майдані, ми співали і камерний хор, і академічний ансамбль народної пісні «Візерунок». Підкреслюю, подоки можна було співати, але коли сталося нещастя і загинув перший борець, так би мовити, за нашу вільну незалежну Україну, тоді ми почали допомагати, скажімо так, своєю присутністю на Майданах і Тернопільському, і Київському в тому числі. Ніхто не передбачав, що станеться так, як сталося. І коли вже після 22 лютого сталася, відверто кажучи, бойня, коли наші хлопці і молоді, і середнього віку загинули, ми вирішили якимось чином долучитися, знову ж таки, як творчий колектив, і вшанувати пам'ять загиблих героїв. Будуть відповідні твори, якими ми вшануємо пам'ять наших загиблих героїв. Програму концерту підібрали відповідного напрямку та характеру, звучали й особливі твори. Гей, пливе кача, боти сині, пливе кача. Не жарти, мамо, буле,
ж мені, синку, не жаль, як би ж мені, синку, не жаль. І забоїться сюди. Співатиме духовну музику. Будуть звучати Леонтовичі, буде звучати Архангельський, буде звучати наші композитори українські, це Бортнянський, це Березовський. Цей концерт не буде поділений на якісь відділи, просто концерт пам'яті. Ми митці хочемо зробити, ми зобов'язані зробити свою справу, адже кожен воює своїми методами, політики, політичними, військовими. Ми, музиканти, можемо тільки творчістю підтримати цих людей. Тому хочемо і мусимо зробити цей концерт і запрошуємо тернополян приєднатися до нашого концерту, до нашої акції такої, помінути тих людей, які віддали життя за незалежність України. Ми готуємо так теж цікаві деякі речі, такі, будемо сказати, духовну програму, звичайно, це як пам'ять про загиблих, як панахида наша творча. Будемо співати деякі твори, які співалися в УПА, коли хоронили бійців. Будемо співати деякі речі, які зараз співалися під час похорону, на похоронів багатьох сотні людей. Будемо співати перший відділ, а другий відділ буде грати симфонічний оркестр, і ми в кінці будемо співати лакримозу Моцарта з реквієм. Це погребальна меса така. І будемо співати «Вічна пам'ять». Ну, що ми можемо? Для тих людей Господь дасть винагороду, розумієте? І я думаю, що наші майбутні покоління, діти, онуки, вони будуть воздавати їм достойну хвалу і славу, тому що вони цього заслужили. Ми
Ідея проведення такого концерту виникла в колективу. Кажуть, хотіли зробити це давно, але через постійно напружену ситуацію в країні відкладали. Колектив симфонічного оркестру, я думаю, всієї філармонії, приносимо щире співчуття тим людям, які втратили людей там, в Києві. Ми не могли обминути цю подію чисто по-людськи, навіть не через якісь політичні чи неполітичні вподобання. З ініціативи директора філармонії Ярослава Петровича Лемішки ми, скажімо так, взяли приклад з Національної філармонії України, де Роман Ісакович Кофман провів концерт з Національною філармонією. Ми хочемо зробити щось схоже, але по-своєму схоже тут, в Тернополі. Я думаю, що ми з колективом будемо співати так всією віддачею і наче наше сумління і наших почуттів співати цей концерт. І мої співаки одійдуть, вони мене підтримують. Вони всі дуже гарні діти. Я особисто вам таку скажу річ, що вважаю, що це така для нашого народу подія, такий пантеон героїв, таке сузір'я героїв, яке нас повинно, як зорі, світити нам дороговказом вперед. До правди, до добра, до людських відношень. Хто б ти не був, що б ти не було. Щоб ми були людьми, щоб ми не брехали, щоб ми не обдирали шкіру, як Шевченко. Той з брата шкіру обдирає. Зумієте? От все про то писав. От про нашого сьогодні бувший уряд. І то все, то Шевченко все писав. Вони ж його боялися, як вогню. Я би хотів, би ці герої наші були дороговказом. Не ті люди, а ті герої. Це справжні нові українці, розуміється, наш дух, який Шевченко розбудив у свій час. А він зараз виріс потужну, гарну силу. І я думаю, що будемо живі, здорові, ми будемо не святкувати, відзначати панахедами, різними речами такі речі. Будуть написані твори, цікаві пісні. Все це буде, я думаю, достойно воздадуть цим людям, справжнім українцям. Програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивились. Мене звати Ірина Шептарська. До зустрічі.